Не знаю, що не так із цим роком, але це чудово. Пам'ятаєте, колись казали, що пік ігрової індустрії був у 2003-му і краще вже ніколи не буде. Може це і правда, але цей рік вже приніс нам дві велетенські круті гри, які, вважаю, вам просто необхідно придбати і пройти. Kingdom Come 2 і зовсім недавно Clair Obscur Експедиція 33. Ну і Stalker 2 вийшов наприкінці минулого року. А це ж тільки початок, бо це ще навіть півроку не пройшло. Усі ці ігри, про які згадав, до речі, робили відносно маленькі європейські студії: українська, чеська та французька. Що теж говорить про таке собі відродження, яке почали ще поляки з їхнім Відьмаком і Кіберпанком. Але чим так чіпляє, здавалося б, нішева покрокова рольова гра типу JRPG від французів Clair Obscur? Про це і поговоримо. Попередження про спойлери. Буду згадувати тільки перші 2 години гри і без особливих деталей. Можете сміливо дивитись. Не нудна японська, тобто французька РПГ. Є таке розповсюджене бурчання в ігровому ком'юніті щодо JRPG і відеоігр-наслідувачів жанру. Мовляв, який би глибокий бойовий геймплей не був, стає нудно десь у першій третині проходження, максимум на середині. Відбувається це через консервативну систему двобою. От ваша команда, от супротивник, ходять по черзі, зазвичай регулюється механікою ініціативи. Гравець нічого не робить, коли ходить супротивник, все очікувано. Ось ви наносите демедж, от противник, ось ваші контрзаходи, баф, хіл, блок, використання інвентарю тощо. Ось те саме у противника. Віддаєш команди, чекаєш результати, циферки рахує комп'ютер. І так воно вже 30 з гаком років із невеликими нюансами з часів перших Final Fantasy. Нудно, як багато хто каже. Французи розв'язали цю проблему, правда, не вони перші, але найкраще. Буквально додаванням геймплею слешерів та екшен РПГ у покрокову тактику, ухиляння, парирування, контратака, стрибок проти атак по ногам. Може хтось здивується, як? От як воно може органічно вбудуватись у такі ігри? І я сам здивований, що це кажу, але нормально, навіть офігенно вбудовано. Ще й із можливістю вибору легкого і складного шляху. Легкий шлях – це ухиляння, бо там вікно можливості використання в районі 1,5-2 секунди, але ти не завдаєш ворогу шкоду, а просто ігноруєш його атаку. Складний шлях – парирування та контратаки. Тут вікно максимум секунда, може пів секунди, але ворогу завдається колосальна шкода від його ж дії. Ну й урізноманітнюють це атаки ворогів, які змушують тебе стрибати, ще й можна окремо дати відсіч у стрибку. Виглядає, наче якась спортивна гімнастика. Красиво та ефектно. Так, на реалістичність треба начхати, у нас тут взагалі магія та альтернативний світ. І так, я знаю, у будь-якому разі хтось згадає, якщо не скажу, що система відбивання є в Yakuza Like a Dragon. Грав в обидві і можу сказати, що там вона примітивніша, а таймінги в сраті, особливо для прийомів, де неперервний ланцюжок атак по вам. Не вгадаєш, як їх блокувати, батонмешинг нормально не працює. Перевірено власним досвідом. І знов таки, так, перші годин 5, якщо ви досвідчений геймер у JRPG, будете біситися з таймінгів, вікон для натискання кнопок відбивання, ухиляння, контратаки, як і я. Особливо із противниками, в яких є оця гнила з душком атака з відстроченням, як у деяких екшен-іграх. Але повірте, це ненадовго. Тут або прокачка вам допоможе, дуже швидка, не встигаєш запам'ятати, який рівень у персонажа, бо він вже на 2 вище. Або все-таки ці таймінги вивчите. Тобто альтернатива є, розробник її не забирає. Ну і третій шлях – поламана в хорошому сенсі геймплейна система прокачки піктусами. Їх можна в цій менюшці виставляти десятками. Це своєрідні перки, як у Fallout. От тільки тут ви можете їх підбирати, як вам заманеться, змінюючи хоч кожні кілька хвилин. І деякі білди просто нереально імбалансні. Ви можете з ними пройти якогось важкого боса, не отримуючи шкоди взагалі. За це є ачівка, до речі. Що хочу сказати. Люди, яким не подобаються подібні покрокові ігри саме розтяжністю і нудністю на етапі ходу комп'ютера, ваш час настав. Краще вже не буде. Це найкрутіша система покрокового бою, яку бачив у своєму житті. І якщо це не адаптують у своїх майбутніх іграх Ryuga Gotoku, творці Yakuza та Like a Dragon, а також Atlus, творці Persona та Metaphor
метафор. Вони буквально живі мерці. Це еволюція жанру і вкрай позитивна. Окремо зазначу, той, хто серйозно, не як жарт, називає гру покроковим соулсом, так є такі, дивні особа чи особи. Кажу так, бо редакторка обмежує кількість моїх матів у відео у відкритому доступі. У подкастах себе не стримую, але то таке, навіть такий антагоніст щодо соулсів, як я, знає, що ухиляння та контратака не є найважливішою частиною цих ігор, а те, що ці механіки були в різних екшен-орієнтованих жанрах десятиліттями до Dark Souls'а, взагалі треба згадувати. Ну, це дуже дивний тейк про покроковий Souls. Що далі? Вийде якась РТС від інді-студії, де юніти можуть контратакувати. Її назвуть РТС Соулсом чи що? Жах, брейн-рот, абсолютна тьма. А знаєте, де ще можна робити прийоми, як у Соулсах? Прямо на вулиці. Ото Souls-like по в real-life experience, як каже молодь. Ти що, здурів? Хтось реально може спробувати. Ми нікому нічого не рекомендуємо, це сарказм. Ні, ну реально, я на це не підписувався. Він же лайфхакер здає направо і наліво. Що далі? АСМР-контент почне пилити, курси продавати. Недушний сюжет. Якщо в перші 2 години ця гра потужно не сколихне ваші почуття, у вас немає душі. Ні, якщо без жартів, не очікував від цієї гри нічого шедеврального чи навіть хорошого в плані історії. Тільки в геймплейному аспекті, особливо знаючи, що гру робили 30 розробників, плюс ті, хто на аутсорсі, частина яких працювала в Ubisoft. Ми ж всі знаємо, який крутий сюжет в Асасинах, особливо після Black Flag і в Far Cry'ях після 4. Табличка сарказм, хто не поняв. Перші хвилин 10 думав, гра намагається мене задушити навчанням, поєднаним із введенням в сюжет. Аж поки до мене не дійшло. Меланхолія моменту не награна, декорації не картонні, а актори не вдають, що грають, а живуть цими ролями. Гомаж із французького стирання, тема всього прологу – це дикий, страшний і водночас буденний для місцевих обряд. І ти волею-неволею порівнюєш його з хвилиною мовчання, яку принесла в Україну повномасштабна війна, і ти віриш, що такий світ міг би існувати десь там, в іншому всесвіті, бо люди в ньому звикли та адаптувалися до своїх реалій, так як завжди адаптуються люди, психологічно приймаючи і вмонтовуючи щоденний жах у їхнє життя, включають його в традиції, мову, побутові звички і, звісно, відносини з іншими людьми. Перша година гри, якщо не поспішати і спілкуватися з місцевими мешканцями, саме про це – меланхолію і трагедію, яка для суспільства стала звичною. Серед жителів ви знайдете всі відтінки ставлення до того, що відбувається. Гомаж тут – це ритуал прощання з людьми, які от-от помруть, зникнуть із реальності, наче їх ніколи не існувало. Це наслідок роботи художниці, істоти, яку видно з берега острова, на якому живе населення цього світу. Щороку художниця малює цифру меншу на одиницю за попередню, і зникають люди, чий вік перевищує цю цифру. Цього разу зникають ті, кому 33. Матір залишить дитину, коханий кохану, друзі побачаться останній раз. Жахливий цикл прощання і втрати, який тільки прискорюється щороку, бо 30 років тут уже старість, як гірко жартують місцеві. І це не спойлер, а буквально синопсис гри, який чудово показаний у пролозі. І ваш перший персонаж із групи, яку очолите, якраз прощається з важливою людиною у своєму житті. І саме тому він долучається до експедиції, воєнізованого руху, який щороку набирає людей, яким не так багато залишилось до кінця, і відправляє їх знищити художницю. Істоту, яка буквально символізує апокаліпсис, геноцид, плинність часу та неминучість близької смерті. Для людей вона і є сама смерть. Кожен рік експедиції зникають безвісти. Повернулися лише представники першої експедиції, які принесли звістки про те, що шлях до художниці – це поле битви з істотами, яких вона намалювала для оборони. Поле битви, на якому загинули вже тисячі, якщо не десятки тисяч воїнів-експедиторів. І все безрезультатно. На вас та вашу експедицію вже ніхто не розраховує. Війна проти художниці – лише традиція. Ми вже мертві, ти лише надолужуєш.
Не клон персони і метафор Рефантазіо. Слон в кімнаті. Майже все, що ви знайдете в цій грі, так чи інакше ви можете знайти в японських іграх компанії Atlus, серія Persona та нещодавня Metaphor. Глибокий сюжет із поєднанням психології та філософії, геймплей, покрокові бої, структура бойової системи, використання стандартних для жанру механік, взаємодія персонажів у групі, побудова додаткових завдань, загалом сюжету, унікальний стиль юзер-інтерфейсу, який можна назвати шедевром у шедеврі, музика створена для максимального заглиблення гравця в сюжет, атмосферу і геймплей гри, загадки, пазли тощо. Перелічувати можна дуже довго. От французи крадії! Уже і так всі знають, що вони вкрали стиль і методи анімації в японців, а тепер ще й ігри. Ну і так і ні, це дуже популярний срач, тобто дискусія, чи вважати французьку анімацію калькою на аніме японців. Типу, що було раніше, курка чи яйце, але ми не про це зараз. Важливо розуміти, що ця гра – це не клон. Це більше переосмислення і водночас унікальна гра. Бо якщо просто по черзі показати геймплей персони і Clair Obscur людині, яка в жодну з них не грала, дуже ймовірно вона скаже, що це абсолютно різні ігри. І щоб довести схожість, мені напевно довелося б робити окремий, глибокий, нудний аналіз із прикладами, паралелями, інколи навіть відсиланнями і великодками. Так, у Clair Obscur є великодки на свого духовного предка, ігри серії Persona. І до слова, від чого в мене палає напевно найбільше, багато хто назве основною відмінністю між цими іграми саме візуальний стиль, аніме-стиль персони і псевдореалістична графіка Clair, що буквально є найменш значущою розбіжністю, про що згадував у відео аніме Рептилоїд. Але це якраз те, що ми сприймаємо найбільше – візуал. Якщо ж говорити про те, чим суб'єктивно для мене Clair Obscur відрізняється від Metaphor і персони, це перше. Та сама механіка ухилянь, блоків, контратак, яка кардинально змінює геймплей і відчуття від нього. І друге, більш доросла історія. Звичайно, японці вміють і роблять дорослі історії, але вони їх дуже сильно цензурують, роблять все можливе, щоб отримати якомога більш низький віковий рейтинг, що у них, до речі, не виходить на останніх проєктах значок 16+, щоб навіть підлітки могли грати в їхні ігри, і це зрозуміло. Хоча для справедливості Metaphor уже намагається зсунути цю традицію в більш раціональне русло. Clair Obscur взагалі не намагається в аудиторію нижче 18 років, про що прямо каже 18+ від Пеггі. Самоусунення життя, жорстокість, вбивства, екзистенційні питання типу «нахуй жити далі?» і постійні згадки про те, що буквально відбувається геноцид людської раси прямо у тебе перед очима. Не десь там за кадром, а тут і зараз. Персонажі абсолютно не соромляться матюкатись по-французьки, особливо в моменті, який нагадав мені аналогічний із фільму «Врятувати рядового Райана». Відрізок про Омаха Біч, хто пам'ятає. І це природно, бо страх та адреналін. І це не шок-контент заради контенту. Ні, це хребет історії того, як персонажі в ній взаємодіють зі світом та одне з одним. Окремий респект за тему, яку мало хто висвітлює в іграх. Втома від війни, бойова втома, втома цивільних від війни. Так, про кожну з них гра має що сказати, при тому з самого початку, прологу. Бо Гомаж, про який вже згадував, це наслідок 67 років війни людей із сильнішим противником. Так, у більш фантастичному сенсі, але суть та сама. Суспільство втомилося, добровольців в експедиції стає все менше, усі хочуть договорнячок капітулювати і жити як вже живеться. Тільки теми з бусифікацією не вистачає для повного бінго звичайного українського і не дуже українського телеграм-каналу. Найважливіше, тут нам показують відірваність солдатів і їхнього життя на війні від інформаційного вакууму цивільних, які не знають, через що насправді проходять воїни-експедитори. Так само свіжі добровольці не знають, що відбулося з ветеранами експедицій. Є тільки чутки, різна інформація і нерозуміння. Ну і звісно, як без цього, нові експедитори швидко зрозуміють, що їхні уявлення про війну і те, яка вона насправді, дуже відрізняються. Розбиття наївності та ідеалізму об дійсність, жорстокість, втрати та поранення.
Класика, але теж показана на вищому рівні. Сцена після висадки з Гюставом і Люною – це прямо те, що відчував у 2015 році на військовій службі. Про музику майже забув. Якщо говорити про подібні ігри, багато хто вважає, що в персоні найкраща музика і саунд-дизайн. Однак для мене це не зовсім так, особливо Оксамитова кімната, саундтрек, який кочує по всій серії ігор. Він для мене надто тривожний і дратівний. З іншого боку, Люм'єр, перша композиція, яку чує гравець, і ви зараз у Clair Obscur, уже навічно в моєму трек-листі. А туди нова музика потрапляє, дай Бог, раз на рік. Висновки. Обов'язково грайте, я серйозно, Game Pass за 230 гривень чи Steam за 1500 беріть. Це шедевр. Сюжетно, геймплейно, з якого боку не поглянь. Про таку гру мріяли всі фанати JRPG ще з моменту зародження жанру 80-х. Краще поки просто не існує. Для новачків жанру це справжній подарунок. Для дідів свіжий ковток повітря на фоні інших конкурентів і застою традиційного геймплею. Я підтверджую! Сподобається, потім можна спробувати Like a Dragon, перезапуск з Ічібаном Касугою, чи Metaphor Fantasio. Вони найближче, що є геймплейно та за якістю сюжету. Ну і знов таки, у Clair Obscur порушуються безліч тем, які близькі українцям у цьому історичному моменті, і про які вже згадував. Військовослужбовець, ви, волонтер чи цивільний, знайдете тут про що подумати і що відкликнеться у вашому серці. Майже гарантую. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT. Доєднуйтеся. Канал вашої нібіріанської ящерки можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 2 варіанти на ваш смак – Patreon і Buy Me a Coffee. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігор. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна. Clair obscur, tu trouveras sans elle. Clair obscur, trouble de rature, courbera les fleurs. Clair obscur, tu trouveras